Якщо раніше це було в старих фільмах, скажімо так, це двоярусні кроваті, безліч людей одним одному заважають, то зараз це виглядає ось так. У Софіївській виправній колонії почали впроваджувати стратегію розвитку пенітенціарних закладів. В камерах облаштували індивідуальний простір. Ліжко, тумба, стілець, а ще кожне спальне місце розділене стінкою. Всього їх 90. Це своєрідне ноу-хау для подібних установ. Прийшов, чиста білизна, ліг у чисту постіль, встав, є баня, попрали. Все регулярно. Є кімната для дозвілля з телевізором та бібліотекою. Мати мобільний телефон ув'язненим заборонено, але між тим вони можуть у будь-який час зателефонувати рідним чи друзям. Є ось такий телефон. Він під'єднаний до комутатора. Там сидить представник адміністрації. Засуджений пише заяву. Ми ніякому разі не обмежуємо засуджених. Олександр у місцях позбавлення волі більше 20 років. Цього разу до колонії потрапив через грабіж. Тут працює завхозом і навіть отримує зарплату 3,5 тисячі гривень. За ці гроші може зробити покупки у крамниці. Солоденьке в основному, печиво, цукерки, кава. А так їдальня годує дуже добре. На харчування одного ув'язненого держава виділяє 800 гривень в місяць. На м'ясному бульйоні присутнє м'ясо варене, свіжі овочі, зелень, томати, часник. Скільки літрів на обід надавав? Приблизно 150. Яловиче м'ясо обрізається з кісток, перекручуємо на фарш, самі робимо фарш, далі паніруємо, смажимо. Все робиться на місці. Нині у виправній колонії відбувають покарання майже 340 в'язнів, з них 80 мають інвалідність. І це єдина в Україні установа, у якій є спеціалізований барак. Цей на стадії ремонту. Пандуси, санвузли зробили все, що можна, відновили потихеньку для інвалідів. Ці ремонти здійснюються за рахунок спеціального фонду, це гроші, які заробляються на підприємствах установ, також за рахунок благодійної допомоги, яка надається установам, благодійними організаціями, Червоним Хрестом у тому числі, і також дуже небагато грошей за рахунок бюджетного фінансування, того, що воно обмеження, враховуючи стан в країні. В Україні затверджена стратегія розвитку пенітенціарних установ до 2026 року. В першу чергу у місцях відбування покарання поліпшують умови утримання. Та у Софіївській колонії вважають, що деякі зміни ще треба посадовцям допрацювати. Зокрема, необхідні окремі установи для ув'язаних з психічними розладами. Психіатрів у нас немає, дати йому діагноз немає, йому дають строк на суді. В суді не доводять, що він обмежено там дієздатний або він там має відхилення, і тому йому дають строк. Незручності в тому, що вони можуть вчиняти акти суїциду, акти члена ушкодження. От є таке поняття, у нас дуже багато я стикався, коли засуджений приходить, каже, я хочу повіситися. Я говорю, чого ти хочеш повіситися? Він каже, я чую в себе голоса якісь. З Дніпропетровської області Олена Меделюк, Роман Вишинов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.